Що це таке? Що це таке? Що це таке? Що це таке? Хлопці, та ви що? Хлопці, покиньте львівський прес-клуб. Хлопці, покиньте львівський прес-клуб. Моє прізвище Шостак Роман, і керівник медіапроекту львівського прес-клубу. Покиньте прес-клуб. Хлопці! Це львівський прес-клуб. Виходьте звідси по одному. 102 є. Роман, дзвоніть в міліцію, зараз Мар'яна. Телефонуй в СБУ. Ой, хлопці, не знаю, хто вам сказав цю дурницю робити, але я дивуюся, що в вашому розумі. Прес-клуб, а у нас тут балаклава.